Міністерство культури України доповнило блек-ліст нев'їзних в країну артистів ще 7 іменами. До оновленого переліку внесли Ларису Доліну, Олександра Мінькова, відомого під сценічним ім'ям Маршал, Олексія Долматова, Алісу Фрейндліх та інших. Усі вони поповнили список осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Міністерство ухвалило це рішення на підставі звернення Служби безпеки України. На даний момент до переліку артистів в'їзд до України, яким заборонено, внесено вже 131 особу. Це іноземні співаки і актори, які їздили до Криму з порушенням правил перетину кордону або ж брали участь у антиукраїнській діяльності.